7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Знову обстріли, черговий поранений у лавах Збройних сил. Армійця доправили до лікарні, він у задовільному стані. На Донбасі ворог щонайменше тричі відкривав вогонь. Оборонців Зайцевого та Верхньотурецького атакував із протитанкових гранатометів, а в бік Шумів стріляв із великокаліберних кулеметів. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. А минулої доби на Донбасі були поранені двоє українських військових. Ворог застосував важке озброєння, 82-й та 120-ті міномети. На передовій побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Він поспілкувався з українськими оборонцями. Це залишки укриття на Луганщині в районі Попасне. Тут відбувся черговий ворожий обстріл передових армійських позицій. Били керованими ракетами. Забіг Юра наших і каже, що спостережник. В тур прилетів, вони вибігли, втікали по окопу, і за ними прилетів ще один тур, розбив нам кукушку, трубу розвідника. Так звана кукушка – це пост спостереження, а ось та сама труба розвідника. Вона дозволяє спостерігати за ворожими окопами, не висовуючи голови. Саме це вберегло хлопців від смерті, але, на жаль, не від поранення. І після того вони почали покидати цей пост, щоб знайти укриття більш міцніше. І одна людина встигла забігти в бліндаж. Інший хлопець, який був позаду, він присів в траншеї і в той же час йому потрапив осколок в руку. Цей напрямок традиційно напружений. Вояки пов'язують активізацію ворога з підвезенням чергового так званого гумконвою. Зашевелилися, так скажу. Часто дуже простріли, часто це саме закидують сюди. І мінометка, і СПГ, і РПГ. Ну так питаються достати. Мабуть, добавки отримали іменно по боєприпасам, по деньгам. Ну, така ж сата. І доки одні вояки на передовій тримають оборону, інші в тилу займаються не менш важливою справою. Гуманітарна ініціатива військових «Допомога Схід» укотре доправила медичне устаткування в Краматорський дитячий медцентр. Спеціалізовані медикалізовані електричні ліжка. Також до складу вантажу входять протипролежневі матраци, спеціалізовані наматрасники з охолоджувачами, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят, медичні меблі тощо. Українські вояки вміють не лише воювати, а й проводити гуманітарні операції, впевнений засновник проекту «Допомога Схід», перший командувач ООС Сергій Наєв. Важливим напрямом діяльності міжнародної гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» є цільова підтримка дитячих медичних закладів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил та здійснюють лікування дітей. Більшість сучасних армій, зазвичай крім участі в бойових діях, паралельно проводять гуманітарні та навіть поліцейські операції. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». В окупованому Криму нові масові затримання людей. Біля спецприймальника російські поліцейські загнали в автобус понад 30 кримських татар. Серед них 10 жінок та 4 журналістів. Усі вони зібралися, щоб зустріти адвоката Едема Семедляєва, який відбував адміністративний арешт за відмову припинити аудіозапис і мав у вівторок вийти на волю. Нагадаю, захисника ув'язнили 11 листопада. Двоє людей загинули, ще 16 травмовані через вибух на заводі з виробництва боєприпасів у Сербії. Трагедія сталася у передмісті Белграда. За інформацією місцевих ЗМІ, там пролунала низка вибухів. Тієї миті на заводі працювала майже сотня людей. На місце прибули надзвичайники та медики, постраждалих доправили до лікарні. Нині шукають зниклих безвісти. Чому рвонуло, поки що не повідомляють. Підозрюваного у наїзді на святковий парад у США звинуватили в умисному вбивстві. 39-річному Дарелові Бруксу висунуло звинувачення за 5 пунктами, кожен із яких загрожує чоловікові довічним ув'язненням. При цьому підозрюваного можуть випустити під заставу у розмірі 5 мільйонів доларів. Нагадаю, в неділю позашляховик Брукса врізався у натовп у місті Вокеша. Трагедія сталася, коли чоловік тікав від поліції після скоєння іншого злочину. Як наслідок, постраждали 48 людей. П'ятеро загинули на місці, ще одна дитина згодом померла у лікарні.
Небезпечний інцидент стався під час передріздвяного параду у Бразилії. У місті Жоєнвіль під учасниками процесії провалився тротуар набережної. Люди попадали в утворену вирву, щонайменше 30 травмувалися. Минулося без тяжких ушкоджень, усіх постраждалих вже виписали з лікарні. Місце пригоди огородили. Чому виникло провалля, з'ясовує спеціальна комісія. І знову північний потік. Білий дім надав конгресменам свіжий звіт щодо ситуації довкола скандального газогону. У ньому пропонує нові санкції. Але чому преса вважає їх формальністю і чому припускає, що трубу запустять уже за кілька місяців? Дмитро Анопченко з'ясовував усі деталі. Заголовки ЗМІ, особливо в Україні, сьогодні просто кричать про нові санкції щодо російського газогону. А журналісти пишуть про них як про доконаний факт. Забуваючи сказати, що станом на тепер це, по-перше, поки що тільки пропозиції Держдепу, які відомство передало сюди, в Конгрес, і що навіть вони стосуються не оператора газопроводу, не фірм, які його страхують, а це могло б реально зупинити проєкт. А однієї лише підставної компанії, задіяної на будівництві, та її судна, яке вже кілька разів від санкцій ховали. Американська адміністрація зобов'язана раз на квартал надсилати в Конгрес доповідь із переліком компаній, які беруть участь у спорудженні російської труби для можливого запровадження санкцій. Опубліковане напередодні повідомлення Державного департаменту США саме і містить чергові цілі. Має згадку про пов'язану з Росією компанію «Трансадрія», проти неї пропонують запровадити санкційні обмеження, та судно, що їй належить, «Марлін». І тут справжній детектив. Преса з'ясувала, фірма, яку пропонують покарати, має кіпрську реєстрацію. По суті, це підставна структура, яка була потрібна, щоб приховати зв'язок з Росією. А от згаданий у документах корабель «Марлін» – це спеціальне судно для підводних інспекції ремонтів. Його вже кілька разів перепродавали і перейменовували. Спеціально, щоб американських санкцій уникнути. Якщо відкрити морські реєстри, то судно постійно змінює власників і назви. Як тільки перефарбовувати напис на борту встигають. Воно називалося «Олімпік». Рік тому стало власністю іншої фірми прокладки. Отримало назву «Джош». Цього року знову перепродали, назвали вже «Марлін». І зараз, поки санкції тільки запропонували, але не запровадили, вочевидь, встигнуть знов перепродати, вчергове змінивши назву. Тобто нинішній крок США радше символічний. І вимоги Конгресу виконали не причепитися і водночас загальмувати початок експлуатації газогону це аж ніяк не може. Показово, що в тій самій доповіді Держдеп згадує ще одне судно – «Блюшип». Але воно німецьке, ба більше, належить структурі, пов'язаній із урядом ФРН. Тому жодних дій проти нього взагалі не буде. Все це й дало підстави авторитетному агентству «Блумберг» вустами експертів припустити сьогодні, що другий північний потік запрацює вже за кілька місяців. Адміністрація Байдена зараз між двома вогнями. Держдепартамент прагне натиснути на Росію, цього вимагають законодавці. І водночас жодним чином не налаштувати проти себе Німеччину, а це рішення президента. І така половинчаста політика, і російський газогін, по суті, не притримає, і вже точно не заспокоїть критиків цього проєкту в Конгресі, які все так само вимагають від Білого Дому жорстких дій. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Пік смертності від COVID-19 в Україні вже пройдено. Такі дані наводить Національна академія наук. Вчені вважають, що пік летальних випадків був із 8 до 12 листопада. Надалі поширення захворюваності коронавірусом буде зменшуватись. В останні два тижні епідемія спадала за всіма показниками. Напередодні, нагадаю, зафіксували майже 13 тисяч інфікувань, понад 700 пацієнтів померло. Водночас ООС прогнозують збільшення кількості смертей унаслідок інфікування коронавірусом до весни 2022 року. Зокрема, організації зазначили, що число померлих від ковіду до березня 2022 року в Європі перевищить 2 мільйони. Також у Всесвітній організації охорони здоров'я наголосили, очікують високого чи навіть екстремального навантаження на відділення інтенсивної терапії. У Франції відкрили перший у Європі притулок для слонів, які раніше виступали у цирках або проживали у зоопарках. Так званий будинок для літніх слоників функціонуватиме у регіоні Лімузен, а першим його жителем уже став 52-річний слон Ганді. У притулку для нього створять належні умови, забезпечать правильне харчування і регулярно проводитимуть медогляди. Волонтери, які долучилися до створення притулку, наголошують і надалі боротимуться з використанням диких тварин, зокрема у цирках. Поки що це все. Оновлений випуск підготуємо на 8-му. Повертайтеся.